Так велосипедистки вітаються при зустрічі у парку Шевченка. Сюди приїхали, щоб покататись перед роботою. Ольга з Венегородська почала їздити на велосипеді 11 років тому. Я працювала СКП «Ритуальна служба», там велика територія, доглядала за такими об'єктами. І щоб пересуватися по цвинтарю, треба було б якось ногами трошки задовго. І я, відповідно, сіла на ровері, мені було якось мобільніше, краще, а потім і пішло, називається. Як мій чоловік каже, моєї жінки, каже, два хобі. Це робота, тому що на цвинтарі ніхто б не працював, і велосипед. Велосипедиста нема поганої погоди, він завжди виходить з положення. Дощ то дощ, і поїхали, аби тільки дороги були хороші. З 2014 року Ольга з Венегородська разом із друзями їздить до Європи на велосипеді. За її словами, кілька разів була у Польщі, Литві, Італії. В Грецію веломандрівку супроводжував бус. Це настільки економно і дешево, що ми от в Грецію нам обійшлося, ми 18 днів каталися, то нам обійшлося кожному, у нас 8 чоловік їхало, 100 євро і 1000 гривень. Кожну поїздку стараємося вже трошки її облегшити, в задоволення якось отримати. Зараз це благо, це можна зробити з допомогою інтернету, знайти дороги, не треба знати мови, ніяких віз не треба, ти їдеш і просто отримуєш задоволення. Фітнес-тренерка Марина Ярмурська – велосипедистка із 5-річним стажем. Перша закордонна поїздка була в Польщу, каже жінка. Ми їздили 2 тижні зранку до вечора кожного дня на велосипеді. І я приїхала додому, сказала, що я на велосипед більше не хочу дивитися і взагалі на ньому не буду їздити, і не хочу взагалі його бачити. Але відіспалася, відпочила і потім на другий, десь може через 2 тижні, почала знову їздити. Велосипед Марини Ярмурської важить близько 10 кілограмів. На ньому проїхала майже 10 тисяч кілометрів. Може, це для когось і замало, може, забагато, але для мене це є досягнення. І я цим пишаюся, тому що, ну, все-таки 10 тисяч кілометрів проїхати на ровері – це є теж круто. Марина Ярмурська розповідає, чому обрала мандрівки на велосипеді, а не автомобілем. Він дуже зручний, можна проїхати де хочеш, не треба переживати за парковки, можна затори минати. Це, по-перше, екологічно чистий вигляд від транспорту, не засіряє окружаюче середовище. Ну, дуже зручний, можна поставити собі на плече, можна перейти де-небудь, в незалежності. Машина може туди не заїхати, куди можна проїхати велосипедом. Ну, це дуже швидкий і економний транспорт. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.